Денис Резнік чи не щодня проїжджає через цю трасу у справах до найближчого містечка Солоного чи до Дніпра. Проте зараз ця дорога з перешкодами. Через постійний рух даним мостом зерновозів, асфальтовозів, а саме зі Свято-Васильівки зараз дуже активно їздять, асфальт возять сюди. Ну, міст почав активно руйнуватися. Спочатку на мосту утворилися вибоїни, згодом – провалля. З часом вони почали розширюватися. Тоді жителі писали скарги та звернення до чиновників. Аварійний міст перегородили стрічками, які жителі зірвали, та дехто все ж проїжджає поміж проваллями. Взагалі діяти по факту ще ми не бачимо, що хтось щось діє. Тому що міст як був в аварійному стані, він в такому стані і знаходиться. Єдине, що зробили, запропонували нам альтернативний об'їзд, яким їхати неможливо взагалі. Місцеві незадоволені об'їздом, яким доводиться пересуватися. В суху погоду там хмари з пилюки, а після дощу – багнюки. Є і короткий об'їзд, він прямо поблизу аварійного мосту, його накатали водії, він також у багнюці. Але так хоч об'їхати можна швидше. Громадський транспорт тепер користується об'їздом. Село Вишневе у тій точці, куди автобус тепер не доїжджає. Тепер ми без транспорту. Тепер, коли їдеш на роботу своїм транспортом, стараєшся взяти ще когось із людей. А ті люди, в кого немає машини і яким не вистачило місця, вони йдуть пішки до села Широкого, близько 4 ранку, щоб встигнути на автобус. Але ж скоро зима, і як це все буде, як це пішки по сугробам, я цього не розумію взагалі. Тендер на проведення капітального ремонту вже оголошено. Очікувана вартість – 19 мільйонів 140 тисяч 890 гривень. Я знаю, що сюди входить точно тимчасова об'їзна дорога, та, яка зараз там наїздили саме населення, тільки воно буде отсипано вже в твердому покритті, будуть вкладені труби. Думаю, що все зробиться, і кошти мають бути освоєні в цьому році, так як мені завірили в обласному управлінні житлово-комунального господарства. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.